Хм. Хай будуть вулиці чисті. Вільні від зла. Так. Ви іноді думаєте про все світ, шановний тріска. Що як наш світ, це лише крихітна крупинка. І Звідти на нас дивляться велетні. І коли ми рухаємось, це насправді вони рухають нас. Досить нудна робота. От зараз щойно я моргнув. У них на це пішов весь день. Мені підняли руку 500 душ. І ніхто не йде додому. Треба зробити оце, а тепер оце і оце. Припиняйте. Думаю, це вбиває ідею свободи волі. Це занадто. А що їм треба зробити, щоб я говорив? Це безкінечно. І скільки тої зарплатні, якщо чесно. Не знаю, як вони живуть. Мабуть, десь підробляють, бо це скоріше хобі, наче збирання марок, те, що роблять на дозвіллі.